Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У тимчасово окупованому Росією місті Кирилівка у Запорізькій області прогриміли вибухи. Бавовна дісталася місця, куди російські війська звозили свою військову техніку. Про це на своєму каналі у Телеграм повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Він опублікував відео, на якому видно, що на місці вибухів спалахнула пожежа. Міський голова розповів, що зафіксовано принаймні два вибухи і шквал густого диму вже протягом 2 годин. Детальної інформації щодо цього нині немає. Бавовна для орків на узбережжі Азовського моря, куди рашисти ще місяць тому звозили свою військову техніку в надії, що там ЗСУ до неї не дістануться. «Сподіваємось, все ж дістали», – написав Федоров. Він додав, що дні виявились особливо спекотними не тільки в українському Криму, а й в українській Кирилівці. Зазначимо, вчора в окупованому росіянами Криму пролунали вибухи на військовому аеродромі Саки. Там базувались літаки Су-30СМ, Су-33 та бомбардувальники Су-24М. Генерал Дмитро Марченко, який командував обороною Миколаєва на початку Великої війни з Росією, написав у Фейсбук, що на аеродромі в Новофедорівці базується 43-й винищувальний авіаційний полк ВКС Росії, у складі якого переважно літаки Су-30СМ, Су-33 і бомбардувальники Су-24М. Схему опублікували знімок сервісу Planet Labs, зроблений приблизно за 4 години до вибухів на авіабазі Саки. На фото склади та численна військова авіація. Схеми зазначають, що аеродром Саки – один із ключових для авіації Росії в Криму. До 2014 року це була база ВМС України. Росії час усвідомити, що Україна здатна завдавати подібних ударів на такій значній відстані, каже Ліганет, військовий експерт із центру Разумкова Олексій Мельник. Я переглянув дуже багато відео на різних ресурсах очевидців. І на 99,9% схиляюся до того, що був вогневий контакт. Ці вибухи – результат бойового ураження об'єкта, вважає Мельник. Тобто Україна має такі можливості. Були це ракети, авіаудар чи, можливо, дія сил ССО? Уже деталі. Удар по авіабазі Саки має велике військове практичне значення, каже військовий експерт. Схоже, був уражений склад із боєприпасами. Мабуть, від цього постраждали запаси ПММ. Добре, якщо ще й частина авіаційної техніки, що базувалася на аеродромі. Але, як і інші кейси, втеча зі Зміїного, крейсер Москва, він відіграє символічне, політичне та психологічне значення. Це приклад того, як дії на тактичному рівні можуть мати стратегічний ефект на хід війни. Вже зараз, образно кажучи, вибухова хвиля дійшла від Криму до Уралу. Я переглядав їхні місцеві сайти. Це паніка, каже Олексій Мельник. Периметр аеродрому оточений у 5-кілометровій зоні. Близько 30 людей евакуйовано в Новофедорівці з прилеглих до аеродрому будинків. У кримських пабліках пишуть, що частина туристів терміново виїхала з околиць Новофедорівки. Багато хто залишив півострів. На виїзді із Криму задовго від мосту утворилися автомобільні затори. За кілометр від аеродрому повиносило ударною хвилею вікна. Машини горіли на парковках. Такої сили був удар та вибух. А сьогодні вранці стало відомо, що було знищено 9 літаків. Кількість таких, які потребують ремонту, невідомо. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!